Польща відзначила День Конституції. Традиційно у залі прийомів Одеської обласної ради генеральний консул Республіки Польща в Одесі Даріус Шевчик приймав вітання від запрошених дипломатів, керівників Одеси та громадських об'єднань. Більше у сюжеті. Квіти, музика, привітання та подарунки – черговий доказ не просто плідної спільної праці між Україною та Польщею, а й результат тонких дипломатичних відносин між народами. Розпочалися урочистості з виконання гімнів Польщі та України. Як зазначив генеральний консул Республіки Польща у місті Одеса Даріус Шевчик, дата 3 травня 1971 року добре відома всім полякам, адже Польщу було проголошено державою з конституційною монархією та парламентом. Реформи в Польщі не проводились так швидко. Це був довольно большой период, но благодаря нашему единству, благодаря объединению всех политических сил, наш путь, который мы наметили, нам удалось пройти успешно. То есть тот путь, который мы выбрали, демократический путь входа в Евросоюз, он был достигнен, мы его продолжаем. Сьогодні незалежна Польща є країною європейської спільноти. Вона здобула визначний політичний та моральний авторитет, особливо у рамках регіонального партнерства та співпраці. Це дійсно свято для всіх поляків, для всіх європейців, бо поляки показали приклад, як приймається конституція сучасної держави, як борються за її незалежність. Поляки дуже багато зробили для Європи, і сьогодні одна із найуспішніших в кризові часи країн Європейського Союзу, яка розбудовує інфраструктуру, вміло користується, прозоро і вміло користується європейськими фондами. Ми дуже багато можемо навчитися у поляків. Приміром, Херсонщина докладає всіх зусиль для розбудови справжнього громадянського суспільства на фундаменті міцних правових, економічних та культурних відносин з Генеральним консульством Республіки Польща в Одесі. Від щирого серця хочу привітати всіх полоністів, поляків, які проживають в Україні, з цим святом. Я думаю, що Польща є прикладом і добрим прикладом для України, як треба жити по Конституції, згідно законів, і йти по вірному шляху, щоб теж стати європейською країною. Представники місцевих органів влади міста Одеси, польської діаспори, культури, громадських організацій та духовенства високо цінують дружні стосунки між державами. День Конституції 3 мая – це яркий образець успішних реформ внутрі государства. Польща пройшла непростий путь реформ территориальной, административной, налоговой. И результаты сегодня этих серьезных преобразований видим мы, видит весь мир. Нам есть к чему стремиться, нам есть чему учиться. Польша традиционно была и остается нашим основным стратегическим партнером для всей нашей страны. И наш регион активно сотрудничает не только с Генеральным консульством Польши, но также и со всеми воеводствами польскими. У нас активно реализовываются проекты международной технической помощи в сфере альтернативной энергетики. У нас развиваются отношения и культурных связей, и образовательных связей. Серед запрошених на прийом гостей і консули інших країн, які також високо цінують польський досвід євроінтеграції. Адже саме Польща є провідником у питаннях зміцнення позицій на теренах Європейського Союзу. Польща для нас, звісно, найважливіший партнер і стратегічний партнер на пути Грузії, членство в североатлантичні структури, також Євросоюз і НАТО. І Польща – одна з найбільш активних країн, яка допомагає і Грузії, і Україні в інтеграції європейської структури. Немає сумніву, що у Польщі та Україні є чимало спільних проєктів, які мають бути і будуть реалізовані. Генеральний консул Республіки Польща в Одесі Даріус Шевчик повсякчас наголошує на тому, що Польща завжди готова поділитися досвідом з Україною та підтримати її в усіх починаннях. А переконливим прикладом цього є ціла низка культурних та просвітницьких заходів, які вже традиційно польські дипломати проводять не тільки в Одесі, а й на Херсонщині. У нас відкритий путь для вас. Ми завжди раді завжди привітувати представників всіх городів, які бажають працювати з польськими містами на благо спільного успіху. Сьогодні Польща не лише для України, а й для Херсонщини, зокрема, є одним з головних культурних та економічних партнерів. Саме такі партнерські та дружні стосунки цінують обидві держави та керуються ними повсякчас у своїй спільній роботі.